останній раз був 6 років тому. Приїхала з дружиною разом цей раз. Будемо деякий час тут разом з вами. І дяка Господу за милості і ласки Божі, брати і сестри. Після цього, коли приїхати з України і бути тут, то воно дуже велика трошки різниця. Там більше тривоги, там більше переживань, там більше людей в депресіях, просто в депресіях, мають страх. Тому маємо час добрий і благоприємний, будемо використовувати. Дійсно, він достойний слави, і Бог чекає від церкви своєї, від нас, щоб ми дійсно поклонялися йому і прославляли ім'я його. Чому? Бо закон Духа життя, апостол Павло до Римлян каже, бо закон Духа життя в Ісусі Христі звільнив нас від гріха і смерті. Чи є щось дорожче? Чи є щось цінніше на тій землі для людини? І це Господь нам дарував. Амінь, брати і сестри, Церква Божа. Апостол Павло до Солонян поділяє на дві категорії, пишучи в другому посланні, на дві категорії людей. Каже, ви не є люди темряви, а ви є люди світла. По сьогоднішній час нічого не змінилося, ці слова вони мають силу. Ці люди, які не знають істини правди Божої, вони є в темряві. Я не раз так дивлюся на них і розумію, вони просто живуть сьогоднішнім днем. Як є, так є. А ми є діти світла, бо Христос є світло. Слава йому, брати і сестри. Діти світла. І як важливо, а діти світла, що живуть надією. Кожний день, кожний час в нашому серці є надія. Надія, яка в Ісусі Христі на вічне життя. Мало того, ми в Ісусі Христі, як діти, як Церква Божа, ми маємо великі і цінні благословіння. Для чого? Для того, щоб проходити, для того, щоб проходити різні переживання, різні боротьбу, щоб проходити, дивлячись на починателя і звершителя віри Ісуса Христа. І я хочу поділитися. Час, який ми співали, тільки що хор співав, час є близький. І ми розуміємо і бачимо, який час, згідно Слова Божого, що час є близький, прихід Христовий, він приближається. А Слово Боже нас попереджує, Церкву Христову, що, знаєте, буде непросто і нелегко. До Тимофія Павло каже, нелегко, і каже, тому зміцняйтеся в Божій благодаті, щоб ви могли пройти все це, що вам предстоїть, щоб пройти цю дорогу і остатися вірними до кінця. Непроста дорога, нелегка. Христос поділяв на дві категорії. Євангелія від Матвія ми читаємо. Є широка дорога, він людям казав, і є вузька дорога. Слава Господу, ми тут зібрані, як діти Божі, які стали через покликання Його на вузьку дорогу. Вузька дорога, вона непроста. І чим більше ми хочемо старатися жити так, як Слово Боже говорить, відкриває нам, старатися так прикладати зусилля, тим більше ми бачимо супротив. Тим більше ми бачимо різні переживання, різні хвилі життя. Але що в тому всьому, коли ми смиряємося перед Ним, смиряємося під Його сильну могутню руку, в тих тіснотах, коли ми кличемо до Нього, ми бачимо тоді руку, ми бачимо славу Божу. І от я хочу залишити місце, прочитати, де апостол Павло, автор до євреїв, вірніше, пише такі слова. Пильнуйте, 12 розділ, 14 вірш. Пильнуйте про мир зі всіма. І далі що ви думаєте? І про святість. Пильнуйте про мир зі всіма і про святість, без якої ніхто не побачить Господа. Хотілося, так, може, якийсь то, може, переклад не такий. Тож, трошки така відповідальність, і то серйозна відповідальність. Для нас, кожного із нас, це є серйозна відповідальність. А викликів відносно того, щоб серце своє зберегти в мирі, щоб храмину, щоб жити і поступати, поводження наше було святе, так як приклад нам показав Христос, непросто, нелегко. Непросто і нелегко.
Тому, це я прочитав 12 розділ, 14 вірш, але з першого вірша, з 12 розділу, я прочитаю такі слова, нагадаю. Тож і ми, мавши навколо себе таку велику хмару свідків, скиньмо тягар та гріх, що оплутує нас, та й біжім з терпеливістю до боротьби, яка перед нами. Знову же, тут говорить автор, що про людей віри. І ці люди віри, як кажуть, пройшли і виконували волю Божу, через яких була явна слава Божа, але ці приклади показують тих людей, які проходили різні етапи випробування в своєму житті. Але що? Надію покладали в серці своєму на Господа. І пройшли цей шлях, непростий шлях. І тут Слово Боже знову ж нас сьогодні говорить. Тому, мавши навколо себе таку хмару свідків, скиньмо всякий тягар та гріх, що оплутує нас, та й біжім з терпеливістю до боротьби, яка є перед нами. Як я сказав, ми є діти Божі, ми є діти світла, ми є оправдані в Ісусі Христі. То як же це так? Яка може бути боротьба попереду? Це слово воно живе і актуально сьогодні. Для нас, для кожного із нас. Яка ж то може бути боротьба? Біжім з терпеливістю до боротьби, яка перед нами. Ну, можливо, це для левитів, вони служіння несуть, для проповідників. Ну, а як для кожного члена церкви це відноситься? Так? Це відноситься до кожного члена церкви. І отут кажеться, говориться далі, дивлячись, от увагу. Ну, я думаю, що біжив з терпеливістю до боротьби, яка перед нами, дивлячись на Ісуса, на начальника і виконавця віри, що замість радості, яка була перед ним, перетерпів Христа, не звертавши уваги на сором. Що? Ісус Христос. Ми знаємо дорогу, ми проповідуємо. Слово Боже нам відкриває, яку він дорогу прийшов на Голгофу, щоб сьогодні ми на цьому місці були зібрані в ім'я Його святе. І тут говориться, що щоб ми дивилися на начальника і звершителя віри, брали приклад з нього, яку він дорогу прийшов, який він шлях прийшов, який він випробування, який тернистий шлях для нього був. І що? Виконав волю Отця, зберігши істину Слова Божого. Що замість радості, яка була перед ним, перетерпів Христа, не звертавши уваги на сором. Ось так часом буває. Сором. Хто? Син Божий, який лишив славу неба. Не звертав увагу. А який то сором він? Від людей. Ми ж розуміємо і знаємо, як знущалися над ним, як на нього плювали, як на нього обговорили. І це не просто декілька людей, а це натовп людей. Це натовп людей. Але що? Христос написано, як вівця. Смирив себе до смерті і смерті хресної. Значить, що це говорить? Це Слово Боже нагадує для нас? Випробування. А це як? Між людьми. Хай наше поводження, Павло каже, хай наше поводження буде згідно Слова Божого. А яке поводження? Мир, святість ми повинні зберігати. І це непростий шлях, щоб зберегти своє серце в мирі і в святості. Непростий цей шлях. І Слово Боже нам нагадує, попереду боротьба. Та яка боротьба? Чого боротися? Ми живемо під покровом Божим, псалом Божий говорить. Ми є діти Божі. Яка може бути боротьба для нас? Але я ще раз зауважую, якщо ми хочемо, щоб це слово, так як мир і святість, так як Слово Боже говорить, без якої ніхто не побачить Господа, щоб так жити і поступати, то нам треба берегти своє серце. І буває, що ситуацію, так як діти Божі, як ми, як християни, що? Смирити себе краще, обійти ту ситуацію, а не йти на компроміс. І саме основне для нас. Ми хочемо благословіння в нашому житті, правда? Щоб Боже благословіння мало місце і силу в нашому житті. А жити як? Ну, як же получиться? Ну, що, як він такий, та людина? Та він там на мене наговорив. Є причина, дійсно не наговорив. Але приклад Христовий. Ми повинні прощати. Ми не повинні це брати до серця. Ми повинні своє серце берегти, щоб не засмучувати Духа Святого. Не йти на компроміси. І отут, Слово Боже, нагадує,
Дивимося на Ісуса Христа. Він для нас приклад. Він нам показав, як проходити ці, як кажуть, ситуації, коли приходяться вузькі наші дороги перед нами. Тож подумайте про того, далі третій вірш, хто перетерпів такий перекір проти себе від грішних, щоб ви не знемоглися і не впали на душах ваших. Не знемоглися і не впали на душах ваших. Це вже давно було, я так запам'ятав, більше років 20 тому. Я працював на роботі, і так ішов з роботи, і знав, що на вечір так планував, у нас така була молитовна група, і коли я додому вже доходив, я сказав, я не піду більше на служіння, на це служіння. У мене такий сьогодні день з людьми, що я нарушив мир в своєму серці. Ну чого я буду йти? Ну чого я з таким серцем буду йти туди? На це молитовне служіння. Але ви знаєте, я так пам'ятаю, як за столом вже сидів, дружина мені дала там ще чаю, і мені так на серці, і другий не піде, і третій якусь причину не піде. І знаєте, я пішов. Ну, кажеться, нічого такого, все як завжди, всі ті самі люди, яких знаєш. Но я запам'ятав по сьогоднішній день, коли я йшов з цієї молитви, йшов я з тягарем, йшов, який я не мав спокій на серці. Через обставини з людьми до по роботі. Але коли я йшов, і назад після тої молитви, я думав, чи то я, чи то не я. Я думав, ну чи це то я, чи то не я. Ну я ж пам'ятаю, з яким я серцем йшов. Ішов туди. А з яким серцем я вертаюся зараз. Що? Я знайшов там спокій. Я знайшов цю Божу, цю благодать, яка обновила і оживила мій дух і моє серце. І ці тягарі Він зняв, хто? Ісус Христос. Слава Йому, брати і сестри. Тому Слово Боже говорить. Тому Слово Боже далі нижче. Я, щоб часу більше не забирати. Отож каже, отож ми, що приймаємо, що ми прийняли царство непохитне, яке прийняли ми, царство непохитне воно. Тобто, що це значить? Яка би ситуація, ми ж і діти царства, ми ж і діти Його. Яка би ситуація в житті не була, які би хвилі вони, які би не піднімалися. Але що? Коли ми будемо дивитися, як нагадав це, на Ісуса Христа, коли ми будемо шукати цієї Божої благодаті, Голгофської жертви, отож ми, що прийняли царство непохитне, 28 вірш, в тому саме 12 розділі, нехай маємо благодать, що нею приємно служимо Богові з побожністю і страхом. Слава Ісусу Христу, брати і сестри. От, на благодать. Самі ми не переможемо. Самі ми не зможемо свято жити і ходити між людьми. Самі ми не зможемо в своєму серці зберегти мир. Тому що ми покликані, як Слово Боже говорить, нагадує, що ми що повинні з терпеливістю, як Христос, з терпеливістю проходити. От. А цю щоб терпеливість, що це є? Це не є дар Божий. Це не є дар. Це треба, щоб ця Божа благодать нам дала в тих ситуаціях зберегти серце своє в мирі і спокої. І от це дуже важлива думка, дуже важливе це слово для нас сьогодні, християн, брати і сестри, тому що приходиться, тут написано, як я прочитав з самого початку, скиньте всякий тягар, я не говорю за гріх, всякий тягар. Ну, вроді так, нічого поганого, якогось гріха не зробив, десь якось нікого не вкрав, нікого не якими словами не наговорив нічого. Ну, вроді немає за що каятися. Але от тягар буває через між відношеннями десь між людьми. Ми ж завжди з людьми спілкуємося. Наше життя. Ми завжди між людьми є. І що? І ж ми самі розуміємо з практичної життя. Як то буває непросто, не чекаєш того, а тут треба що? Така ситуація сталася, такий якийсь конфлікт, а тут треба зберегти мир, зберегти спокій Христів. Тому що ми є діти світла. І закінчуючи, прочитаю ще Псалом Давида. Давид теж, кажеться, чоловік, цар який. 42-й Псалом. Розсуди мене, Боже, справуйся за справу мою із людьми небогобійними. Визволь мене від людини, обмани та кривди. Бо ж Бог, ти моєї твердині. Чого ти мене покинув?
Чого я блукаю сумний через утиск ворожий, через людей, через обставини, що його осуджують, на нього наговорюють це все. І для такого чоловіка, мужа, віри, а це, знаєте, серце руки опускалося, коли до нього, до його серця, до його вух, то доходило, як люди про нього говорять. І що? Він не мав спокою, він не мав миру, боротьба була в нього в серці. І дивіться, що він каже. Чого я блукаю через утиск ворожий? Пошли своє світло та правду свою. Вони мене будуть провадити. Вони мене запровадять мене до твоєї святої гори та до місць пробування твого. І нехай я дістануся до Божого жертівника, до Бога розради і потіхи моєї. Давид, що в тих ситуаціях розумів, не на людину, не на владу, яку він, що він був цар, був, не спирався, а він що? Піднімав очі свої до Бога і кликав: Господі, утіш, зміни моє серце, дай мені перемогти, дай цей тягар, ти бачиш в моєму серці, дай мені перемогу. Ти є Бог потіхи моєї, нехай я дістануся до Божого жертівника, до Бога розради і потіхи моєї. І буду на Афі тоді тебе хвалити. А що, як немає миру і спокою на серці через обставини, не може якать і славити ім'я Господнє. Боже, Боже ти мій, чого душе моя ти сумуєш, і чого ти мені непокоїшся? Май надію на Бога, бо я йому буду ще дякувати за спасіння його, мого Бога. Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Ото що? Попереду Слово Боже нагадує для нас боротьба, боротьба проти духів злоби піднебесної. Наша боротьба не проти тіла і крові, а проти духів злоби піднебесної. Тому ми повинні завжди бути припоясаними, спираючись на благодать, яку ми маємо в Ісусі Христі, щоб зберегти серце своє в мирі перед Господом, щоб не засмутити Божої благодаті, яка дарована нам в Ісусі Христі. Амінь. Молимося? Давайте. Да святиться ім'я Твоє святе. Да святиться ім'я Твоє святе. І Тобі є приємно, Господі, коли народ Твій, коли церква Твоя, коли серця, на косяках серця якого є кров завіта, алілуя, заплачена ціна Анця Божого. Господь, приносить Тобі славу, хвалу, честь і поклоніння за дарове спасіння, за дароване, Господі, життя, де Твої руки святі провадили і берегли дороги життя наші до сьогоднішнього дня. Слава Тобі за працю благодаті Духа Святого над нашими серцями, Господь мій і Бог мій. Ми дякуємо за Слово Твоє, яке ще сьогодні голоситься, де ми маємо добрий і благоприємний час, літо ласки і літо милості Твоєї. Господі, це Слово, яке сьогодні голоситься, дай силу, Господь мій і Бог мій, бути виконавцями Слова Твого Святого, щоб унаслідувати ці благословіння, щоб мати це переможне життя, щоб перемагати цей світ сьогодні лукавий і берегти своє серце в Твоєму святому мирі. Алілуя! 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 Але ми ще раз просимо, Господі, Ти той Господь, який бачиш наше життя, Ти той, який бачиш наші серця. Ісус, ми просимо, дивлячись на Голгофську жертву Твою, на силу крові Твоєї святої, освяти, очисти наше життя, освяти, очисти наші серця, Господь. Хай Твій мир святий Христос, який превище всякого розуму, береже наші серця, наші думки в Ісусі Христі. Прослався і прославлений будь вічний Бог, Отець Син і Дух Святий. Амінь.
Слава Богу, дорогі брати і сестри, ми зараз піднімемося, ми будемо зараз приносити нашу жертву Господу. Ми приносимо нашу жертву Господу устами, а сьогодні ще ми принесемо наші фінанси. Знаєте, ми можемо багато що робити і якби думати про те, що це є все добре, знаєте. Але я вам скажу, що коли ми робимо щось добре, і робимо це для Господа, то це дійсно є добре. Слово Боже каже нам, щоб ми приносили наші десятини у дім Божий, щоб у домі Божому була їжа. Це величезна привілегія, це величезний, якби, для нас преимущество в тому, що ми маємо що принести. Це означає, що Бог нас благословляє, що Бог нам дарував це. Якби не Бог, ми би не мали би цього. Давайте ми сьогодні від щирого серця відкриємо наші кошельки, наші гаманці і віддамо Богу, пошануємо Його сьогодні цією жертвою. Нехай кожного із нас Бог благословить. З глибини душі моєї лється пісня про Христа. Ти, Господь, хто серцю милий, ти моє життя. І минаю час невпинний, в серці Божа благодать. Тільки пісню не спинити, ніби пташку, що злітає.